Собор Преображення Господнього Української Православної Церкви Київського Патріархату привезли 4 ікони із чудотворними мощами святих – великомучениці Варвари, Юрія Переможця, Миколая Мирлікійського та рівноапостольного князя Володимира. Уже сьогодні ікони роз'їдуться по єпархії. Де і скільки часу вони перебуватимуть у нас, розповідає правлячий архієрей владика Юліан Гатала. Ці ікони побували на сході України, вони об'їхали лінію фронту. Багато воїнів АТО приклалося до цих ікон. І сьогодні ці ікони прибули до нашої єпархії. Вони до кінця літа будуть подорожувати храмами нашої Коломийської єпархії. Багато вірян будуть мати змогу прикластися до цих святинь. На офіційному сайті люди можуть десь найближчим часом ознайомитися з графіком перебування святих ікон з мощами чудотворними. І це буде, тобто ці храми будуть і населені пункти визначені, де буде перебувати яка ікона.